Друзі, ми продовжуємо «Файний ранок» і дякуємо, що ви з нами на одній хвилі прокидаєтеся разом з улюбленою програмою «Твоєї області». Ми продовжуємо спілкуватися з нашими наступними гостями, тому що, нагадуємо, сьогодні День скаута в Україні. І зрештою, ми просто не могли не запросити тернопільських пластунів до нас у гості. Сьогодні до нас завітала Оксана Шамрик і Дмитро Дем'яненко, які нам розкажуть про найцікавіші моменти пласту. Ти другий, хто сьогодні з цієї палатки. Привіт. Доброго ранку. В першу чергу ми вас вітаємо з вашим таким святом. Ось, і хочемо вас розпитати трішечки про історію тернопільського пласту. Того, що ми знаємо десь щось, якусь таку невеличку інформацію, хочеться знати більше насправді. Ну, насправді пласт – це є скаутська організація, яка вже сьогодні 107 років. І ми вас вітаємо. Дякуємо. І пласт в Тернополі, він почав своє існування в 1920 році. Він найбільш популярний був 24-25 роки. Але в 30-40-ві роки склалося так, що на території України була радянська влада, почалася Друга світова війна, пласт був заборонений, багато пластунів вони виїхали за межі України. І в 90-му році він вже почав відроджуватися знову на Тернопілі. І зараз нам 27 років, можна так сказати, в тернопільському пласту. Зрілий вік. І нас зараз близько 350 пластунів в нашому місті. Так, і в нас в області є всього разом 800 пластунів. Mm-hmm. І якраз в 90-х роках пласт почав зароджуватись не лише в Тернополь, а й в області Чортків, Теребовля. Були потужними осередками, які розвивали пластовий рух на Тернопіль. Розкажіть, чим детальніше займається пласт? Це для тих, ну, ми то знаємо, але для тих людей, зокрема, для тих, можливо, дітей, підлітків, а батьків, які захочуть, щоб дитина, зокрема, займалася пластом. А найголовніші от ваші от стандарти, найголовніші правила ваші, ну і заняття. Оксана. Так, пласт дотримується християнських засад, виховує справжніх патріотів України, які люблять свою країну. Щотижня в нас є сходини. Це такі двогодинні заняття, де старші люди, старшопластуни, сеньори виховують дітей, з ними мають заняття відповідно по наших програмах. Це включає всебічний розвиток дитини, як і життя в природі, любити себе, любити Україну, любити Бога і пізнавати світ довкола себе. Вчимо різних навичок так, щоб дитина могла розвиватись і розвиховувати в собі лідерські якості. Крім того, в нас є багато мандрівок, таборів, є зимові табори, особливо це є літні табори. Ви не сидите на місці? Ні, ми на цілий рік десь нас є, рухаємося, робимо багато різних акцій, як дорослі роблять, так і діти долучаються до цих акцій, і вони працюють, вчаться, вдосконалюються і самовиховуються. Ну, стосовно правил, в нас, як вже замітила Оксана, в нас є різні улади, це ніби пластуни поділені по вікових категоріях. Uh-huh. Є від 6 до 11, це пластуни новаки, вони лише є, ніби готуються до такого чару пластування. Від 11 до 18 років це є пластуни юнаки, uh-huh. Це якраз ті, що таборують, лазять по печерах, там в гори ходять. Від 18 до 35 це є старші пластуни та пластунки. Це якраз є оці наставники юнаків, новаків. І пластуни-сеньори, це вже від 35, це вже є старші поважні люди, які навчають старших пластунів навчати юнаків і новаків. І в нас загалом, коли дитина проходить в пласт, вона проходить певні випробування, це називається проби. І коли вона вже є юнаком, вона здала вимоги першої пластової проби, вона має право на складання пластової присяги. А які перші вимоги першої пластової проби? Там є 54 різні пунктики, які передбачають собі як і емоційний розвиток, як і духовний розвиток, як інтелектуальний, навіть фізичний розвиток. Mm-hmm. Починаючи там від банально, там знає історію свого міста чи села і закінчуючи розпалить вогонь трьома сірниками. Без паперу. Без паперу. Ну, загалом розпалює з одного, з двох. Ага. Рідко, коли буває, що цілих три використовують. І тоді вона має право на складання пластової присяги. Це якраз та присяга, яка була вперше складена 107 років тому. Вона звучить, присягаюся своєю честю, що буду вірним Богу та Україні, допомагатиму іншим і житиму за пластовим законом і слухатиму з пластового правду. Це є три головні обов'язки пластуна, які після складання пластової присяги пластун неодмінно буде дотримуватись. Навіть вже він, якщо він не буде членом Не буде активним, він все рівно буде дотримуватися цієї присяги. Так, у нас є також пластовий закон, який має 14 пунктів, бути точним, ощадним, сумлінним. Ви знаєте його на пам'ять, так? Так.
Пустослівний, сумлінний, точний, ощадний, справедливий, увічливий, братерський, доброзичливий, зрівноважний, корисний, пильний, слухняний, пластує, старшині, любий, красує, дбає про неї, завжди добрі гадки. Я не знала про хвата, але дбає про своє здоров'я, так. Я думаю, що якби кожен українець дотримався цих засад, ми жили би в дуже квітучій чудовій нації. Ну, насправді, коли заснувався Пласт, Пласт він брав за основу скаутський рух світу. Це є цей так званий вудкрафтинг, виживання в природі. І три засновники Пласту, Петро Франко, Іван Чмола і Олександр Тисовський, вони подивилися на тодішнє населення України і подумали, що було б корисно для його подальшого кращого розвитку дотримуватися якраз повстворення цей пластовий закон. Ми насправді не можемо не підмітити те, як ви одягнені. Форма вас відрізняє від всіх інших організацій, але на вашій формі ще є певні значки, певні відмітки. Яка найпочесніша відмітка і значок для пластуна? Ну, це, напевне, лілейка. Так. Тому що ти, коли складаєш пластову присягу, тобі її вручають, і ти вже можеш її носити, і це означає, що ти є пластуном, це є символ Пласту. В Україні це є скаутська лілейка, переплетена в тризуб український. То це український пласт. В скаутів це є просто лілейка. А інші позначки, я знаю, що там значки, шеврони, так. От в Дмитра їх більше. Так, в мене я думаю, пані Оксани так само багато. Тут пришиваються відзначки відбутих акцій, таборів. Ага. У мене це не всі, які в мене вдома є ціла така коробочка, де тих багато значків. Тут пришиваються на правому рукаві. Якщо пластун є певні об'єднання пластунів, це є гурток, курінь, воно там також пришивається. Старші пластуни і сеньори, їм не обов'язково бути в цих об'єднаннях, вони можуть бути самітниками, як я і Оксана. Тут пришиваються також там ступені в кадрі виховників. Кадри виховників – це як ніби твої навички заняття з дітьми. І так само, якщо, наприклад, в мене є оця відзначка, це є те, що ти вмієш організовувати пластові табори. З лівого боку пришивається відзнака приналежності до пласту і пластовий ступінь. І тут також різні діловодства, лілейка, кустка сама собою. Ну і тут ще в мене число 34, тобто це є, я гніздова, я опікуюся чотирма роями, є також юнацтво, це в новацтві гніздові. Юнацтві – це зв'язкові, які мають 4-3 гуртки разом, це називається курінь. То тут є число в хлопців не парні, а в дівчат парні числи. Ну, знаю, що у вас ще також на одязі, вибачу, перебуваю. Це не просто як мотузка, це мотузка, яка допомагає в різноманітних ситуаціях і обставинах. Так? Взагалі, пластовий однострій, він задумувався так, щоб кожен елемент був мультифункціональним. Він міг щось робити. Наприклад, ця тканина, її, вона дуже легко запалюється, її можна просто відрізати і запалити нею вогонь, наприклад. Хусткою можна перев'язати рани, підв'язати руку, якщо вона поламана. Так само у нас є такий шнурок, яким можна зняти, використовувати як шнурок для в'язання. Можу і на цьому шнурку в нас є свищики всередині, в кишені знаходяться, так щоб ми могли зібрати дітей. Виглядає ось так цей шнурик, тут обов'язково на ньому має бути свисток, для того, щоб... Гучно свистить. Так, він свистить, можете посвистіти. Можу. Так, він чистий. Звукорежисера не... Ми попереджаємо, що зараз буде гучно. Я так намагався не дуже голосно, але він, звичайно, так. Під такий звук точно прокинешся. Так, я думаю, що я тобі придбаю такий. Можна його легко зняти, розв'язавши вузлик. Так, я цим займуся. Де найчастіше використовуєте? От, в таких ситуаціях? В мотузку чи в свисток? Мотузку. Ну, у нас на пластових таборах ми не використовуємо пластику, ми не використовуємо різних допоміжних матеріалів, ми робимо все з дерева. В'яжемо столи з дерева, робимо так звані брами, це є центральні ворота з дерева. І тоді ми використовуємо наші мотузки, використовуємо лингу для того, щоб це зв'язати, для того, щоб на все трималося купи. Бачите? Перетворитися на звичайні шнури. Має метр, так? Ну, десь так. Навіть трошки більше, і не можна в'язати різні вузли. Хочете вас навчити? Давай ми спробуємо щось навчитися, тому що ми насправді, я принаймні не знаю. У мене трудового навчання було 8 балів, так що вибач. Я, знаєш, так, от коли в людини руки отак, то я боюся, щоб ганьбитися, тим бачу. Який основний вузол треба знати, щоб він був міцним, так? Щоб можна було щось скріпити. Щоб можна було щось скріпити? Так. Я навіть не знаю, що вам сказати. У нас є багато таких вузлів. Напевно, покажу вам найстандартніший вузол, він називається пластовий. Так. Його ще називають піонірським, колись називали. Як він в'яжеться? Береться одна линочка. Можна брати дві линви для того, щоб їх зв'язати. Покажу на одній.
Ліву руку в праву руку. Так. Далі робиться ось такий от вузлик. Так. Бачите? І тепер робиться такий самий вузлик, але навпаки. Ось так. Щоб... Ага. І от виходить ось такий вузлик, бачите, він схожий. Можна я спробую? Можете подивитися? Я подивлюся, але пробувати не буду, бо я вже кажу. Цей вузол в'яжу діти навіть 6 років. Він дуже простий і легко його можна зв'язати. Друзі, насправді ви зараз можете похвалитися різноманітним своїм досвідом, так? Ви вже за плечима є певна пластова історія. А з чого все розпочиналося? Чому ви вирішили доєднатися до пласту? Це батьки чи це була ваша ініціатива? Особисто я чи Оксана? Особисто ви і Оксана. Я думаю, що спершу скаже Оксана, потім я. Так, ну я йшла до пласту дуже довго. З пластунами була знайома, ми разом робили різні заходи, працювали, це ще було далеко, коли була студенткою. Але я тоді не мала часу. Я вважала, що з пласт це треба бути самому юнаком. Тобто ви в студентському віці? Ну, я зараз розкажу, це дуже довга історія, це цікаво. Тобто я вважала, що пластуном може бути той, хто сам пройшов всі ці випробування, проби і був юнаком. Але через 10 років в мене це змінилося бачення, я прийшла і тоді я була готова займатися з дітьми, я стала виховником. І я за той час, там короткий час, я навчилась дуже багато всього, чого я могла навчитися в юнацтві. Тобто вік і знання тут для тебе немає ніякої ролі. Ти можеш пройти будь-який час, головне мати бажання вчитися, працювати над собою і ставати щоразу кращим. Ну, це зараз дуже гарна мотивація, бо я все життя хотів піти до пласту, але думаю, так куди ти старий, куди ти там будеш зараз, діти тебе взують на раз, два, три. Я теж так думала, але справді це зовсім по-іншому. У нас є люди, приходять в різному віці, і діти, і дорослі, і зараз ми дуже потребуємо дорослих людей, які будуть опікуватися меншими, будуть виховниками, і тобто це для нас дуже важливо. То хто має бажання і може приділити свій вільний час 2 години на тиждень, поїхати з дітьми в мандрівку, на якісь заходи, на табори. Тобто ми їх всіх запрошуємо в будь-якому місті нашої області, і Тернополі, і інші міста. То ми готові приймати всіх, хто хоче. Особливо чекаємо на студентів, оскільки в студентів все є таке бурне життя, їм хочеться якогось адреналіну, драйву, і ви можете отримати його в пласті, буквально прийшовши в пласт, пройшовши якісь вишки, ви можете поїхати в гори, можете поїхати з нами сплавлятися по Дністру, полазити в печери. 2 тижні тому ми лазили в печери Блинки, у нас був буденний, так би мовити, вишкіл-тренінг для дітей, де вони вчилися спелеології, можете поїхати там на Олешківські піски. Ми можемо навіть політати. Зрештою, головне бажання. Можна головне зробити бажання, багато так. Що. Друзі, як ви святкуєтесь, відзначаєте сьогоднішній день? Ну, загалом, у нас є велике традиційне свято, яке називається День першої пластової присяги. Цього року в Тернопільській області їх буде цілих 2. Перший відбудеться завтра, 13 квітня, в місті Шумськ. Так, це залучує багато людей, нас приїде близько 600, буде влада вся місцева і обласна, і з області всієї приїжджають пластуни, навіть запрошуємо рівненських, львівських, сподіваюся, вони до нас приїдуть. Буде організовано для дітей квест, програму. Тобто Шумськ – це є така територія, де багато по Україні повстанців є, і з них є пластуни. І, тобто вони воювали за Україну, і ми це присвячуємо тому, що пластуни відстоювали свою державу. Це якраз дуже актуально для нас сьогодні в цей час. І... Тобто це буде дуже велике, і закінчиться все ватрою, і так має бути грандіозно. І... Також в Тернополі буде. Так, 14 квітня в неділю буде в Тернополі. Нас буде не 600, нас буде всього лише 200. Але в нас також буде урочисте відкриття на 10 годину ранку на театральній площі. Далі з 11 години по 6 від пам'ятника Степана Бандери до ставу буде діяти пластове містечко, де будуть пластуни, і не тільки пластуни, навіть інші організації нашого міста розповідати про себе, показувати, чим вони займаються. І будь-хто зможе записатися в ці організації, довідатись про щось. Навіть будуть безкоштовні активітети для містян. Окрім того, діти, члени пласту будуть проходити великий квест по нашому місту, так само біля ставу, і все закінчиться урочистою ватрою.
Тож, друзі, ще раз вас вітаємо з святом. Запрошуємо усіх відзначити загалом це свято і відзначити День пласту в Україні, відвідуючи події, які організовує пласт у Тернополі та області. І, надзвичайно, ангажуємо вас до того, аби ви дійсно слідували таким самим правилам, як слідують пластуни, тому що вони дійсно гідні українців. І ми надіємося, що саме таким чином наша нація буде оздоровлюватися і покращити.